вночі росіяни запускали по Україні шахеди. Через це повітряні сили оголошували тривогу у Київській, Вінницькій, Житомирській та Хмельницькій областях. Ще у низці регіонів фіксували загрозу застосування балістичного озброєння. Повітряна тривога тривала понад півтори години. Нині наслідки ворожої атаки уточнюються. Одна з областей, де вночі фіксували загрозу ударів балістикою – Миколаївська. Вранці ж начальниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк повідомила про те, що окупанти активізували обстріли в районі Очакова на Миколаївщині. Зокрема, загарбники запускають дрони з осколковими боєприпасами. Цієї ночі обстрілювали Очаків. Очаківський напрямок, нагадаю, для ворога є важливим, тому що там вони намагаються тримати контроль над Дніпробузьким лиманом, аби не поновили судноплавство з миколаївських портів. Це принципова така позиція, яку вони довготривалий час підтримують, обстрілюючи саме акваторію Дніпробузького лиману. Президент США Джозеф Байден підписав закон про тимчасове фінансування роботи уряду. Про це йдеться на сайті Білого Дому. Це дозволило уникнути зупинення роботи уряду. Напередодні законопроєкт підтримали обидві палати американського конгресу. Тепер у законодавців є час до березня, щоб ухвалити постійне фінансування. Водночас у конгресі тривають дискусії щодо запиту Байдена, який містить, зокрема, виділення допомоги Україні. Законопроєкт не можуть схвалити з жовтня через вимоги республіканців посилити захист американських кордонів. Як повідомляє видання Wall Street Journal, президент США погодився піти на поступки республіканцям у питаннях міграційної реформи, щоб забезпечити продовження допомоги Україні. Американський лідер сподівається, що Сенат наступного тижня досягне двопартійної угоди щодо кордону. Моя команда вже кілька тижнів веде переговори з двопартійною групою сенаторів, щоб домовитися про угоду, в тому числі щодо кордону. Я сподіваюся, що наступного тижня ми зможемо щось вирішити, принаймні в Сенаті. І я сподіваюся, що це буде двопартійний пакет, який Сенат ухвалить. Тепер питання до спікера і республіканців у Палаті представників. Чи готові вони також діяти? Вони повинні вибрати, чи хочуть вони вирішити проблему, чи продовжувати використовувати її як зброю, щоб набрати політичні бали проти президента. Я готовий вирішити проблему. Запропонований президентом США пакет, серед іншого, передбачає понад 60 мільярдів доларів допомоги для України. 17 січня в Білому домі пройшла зустріч Джозефа Байдена з лідерами Конгресу. Байден закликав законодавців ухвалити фінансування та попередив про стратегічні наслідки подальших затримок. Водночас екс-президент США Дональд Трамп, який прагне переобратись на посаду, закликав республіканців відкинути компромісну угоду щодо кордонів, від якої залежить допомога Україні. Про це він написав у соцмережі True Social. Президент України Володимир Зеленський звернувся до екс-глави США Дональда Трампа та запропонував йому приїхати в Україну. Про це він сказав в інтерв'ю британському телеканалу Channel 4 News. Український президент прокоментував і озвучені раніше наміри Трампа завершити війну протягом 24 годин, назвавши їх небезпечними. Коли він сам каже, що я завершу війну, мені здається, що це за 24 години, це, як вам сказати, це дуже небезпечно, те, що він каже. Тому що це говорить про те, що якщо його ідея, яку ніхто не чув, якщо його ідея не буде працювати для нас, для нашого народу, то він зробить все, щоб досягти все одно донесення своєї ідеї. І ось це мене трішечки занепокоює. Тим часом Європейський Союз готує 13-й пакет санкцій проти Росії. Його планують затвердити до другої річниці повномасштабного вторгнення в Україну. Про це повідомляє агенція Bloomberg з посиланням на джерела. Новий пакет міститиме додаткові торгові обмеження, а також заходи для боротьби з обходом вже запроваджених санкцій. Bloomberg зазначає, що досягнути угоди щодо 13-го пакету санкцій до кінця лютого буде нелегко, оскільки останній раунд вимагає кількох тижнів переговорів.
Країни ЄС виготовлять цьогоріч понад 1 300 000 снарядів. Більшість з них планують передати Україні. Про це заявив єврокомісар з внутрішнього ринку Тієрі Бретон, повідомляє бельгійський суспільний мовник. За словами єврокомісара, країни Євросоюзу навесні досягнуть мети з виробництва 1 000 000 снарядів на рік. Торік у березні минулого року міністри оборони та закордонних справ ЄС погодили план із спільної закупівлі 1 000 000 боєприпасів для України. Проте у листопаді ЄС проінформував держави-членкині, що навряд чи зможе передати Україні обіцяну кількість боєприпасів вчасно. Франція через війну в Україні має наростити військове виробництво. Про це заявив президент країни Еммануель Макрон, повідомляє «Франс-24». Французький лідер наголосив, не можна дозволити Росії думати, що вона може перемогти. Не можна дозволити Росії думати, що вона може перемогти. Я від самого початку сказав, що ми не воюємо з Росією, але наш обов'язок – унеможливити їхню перемогу. Перемога Росії – це кінець європейської безпеки. Саме тому ми продовжимо допомагати українцям. Ми будемо робити це прагматично і конкретно, продовжуючи тренування, оснащуючи їх в усіх важливих для них сферах – артилерія, протиповітряна оборона і дальні удари. Ми також будемо впроваджувати інновації у відповідь на виклики, пов'язані з масованим застосуванням безпілотників. Виробничі потужності повинні бути швидшими і сильнішими. Його донька досі не розуміє, де тато. 32-річний Геннадій Афанасій був активістом громадського опору російській окупації Криму. За це Кремль запроторив чоловіка до в'язниці. Там політв'язень провів 767 днів. І попри знущання, тортури та психологічний тиск вистояв і дочекався звільнення. А з початком повномасштабного вторгнення продовжив захищати Україну і боротися за вільний Крим на фронті. Там і загинув. В день політв'язня, 12 січня, українські правозахисники та волонтери розмістили петицію на сайті президента України щодо присвоєння Геннадію Афанасьєву звання Героя України. І сподіваються зібрати необхідні 25 тисяч підписів до річниці анексії Криму. Більше про історію Геннадія дивіться. Він завжди замовляв шеврони і собі, і хлопцям, і на подарунок. І в нього завжди була купа шевронів, які вони просто там дітям роздавали. Людмила показує речі свого чоловіка Геннадія Афанасьєва. Він був кримським політв'язнем, якого росіяни загротували в 2014-му та незаконно звинуватили у тероризмі. У червні 2016-го Росія обміняла його та незаконно ув'язненого Юрія Солошенка. Геннадій почав займатися адвокацією звільнення політичних бранців, будучи спецпредставником Міністерства закордонних справ України. З початком повномасштабного вторгнення добровольцем пішов захищати Україну в складі 130-го батальйону ТРО. Загинув в грудні 22-го року на Луганщині під Білогорівкою. Дружина каже, він був надійним чоловіком і найбільшою його мрією була родина. Як чоловік він був дуже люблячий. Був дуже ніжний. І той Геннадій, який був, наприклад, в інтернеті, чи той, який був на якихось дипломатичних місіях, і той, який був вдома, звісно, це дві різні людини. Тому що він не був вдома ні суворий, він не був вдома ні надто прямолінійний, він завжди був дуже лагідний і обережний, як до мене, так і до дитини. Людмила каже, через війну донька Квітослава рідко бачила тата і сумує за ним. Вона досі не розуміє, де він. Вона в мене запитує, а тато мене любить? Я кажу, звісно, тато тебе любить. І, звісно, тато завжди є поруч з тобою, коли ти його кличеш. Коли ти хочеш, щоб він був поруч з тобою. Я передчуваю, що питання «А де тато?» воно вже дуже-дуже близько. Мати політв'язні військовослужбовця Ольга Афанасьєва каже, у Криму і до окупації бракувало української присутності. Але Геннадій вчився в єдиному у своїй школі українському класі та мріяв показати бабусі вільний від російського впливу півострів. Згадує, після незаконної анексії Криму удвох із сином стали волонтерити. Я боялась, що так от те, що сталося, що може статися таке. Але коли ми збирали гроші, варили їжу і передавали в заблокованій українській часті, я не могла ні допомагати. Я жінка, я мала там приготувати, спакувати, щоб хлопці віднесли. Так про цей період згадував сам Геннадій.
Мабуть, цей період став таким визначним в моєму житті, зрозуміти, що я громадянин держави, що я маю змогу на щось впливати в власній державі. Тоді, після звільнення з полону, окрім правозахисної діяльності та допомоги родинам політв'язнів, він безкоштовно давав уроки у сфері ІТ, каже правозахисник Ігор Кателянець. Він створив програму реінтеграції ветеранів АТО за власний рахунок і власним коштом і власним часом безкоштовно приділяв цьому увагу там. Більше 200 ветеранів АТО пройшли цю програму і отримали професію, IT-професію безкоштовно нову, яка їм допомогла, скажімо, повернутися до цивільного життя і заробляти хороші гроші. У день політв'язня 12 січня українські правозахисники та волонтери розмістили петицію на сайті президента України щодо присвоєння Геннадію Афанасьєву звання Героя України. Кажуть, Герої України всі, хто зараз боронить державу, але Афанасьєв – обличчя кримського спротиву та політв'язнів, яких досі утримують в російських в'язницях. Мені здається, що це абсолютно логічно. Для нас, для всіх він є героєм, просто логічно, щоб це стало тепер ще і офіційно. І ми сподіваємося, що до річниці анексії Криму ми зберемо 25 тисяч підписів для того, щоб петиція пішла вже на підпис президенту. Петицію вже підписали понад 3 тисячі українців. Зробити це можна до початку квітня. Муслім Умєров, Іван Горбунов, Валерій Ратошнюк, Суспільне новини, Крим.